Я у Бельгії, у столиці НАТО Брюссель. І саме 3 квітня у Північно-Атлантичної спільноти розпочався перший день засідань до дня заснування Альянсу. Чи не одне з найважливіших питань – Україна-НАТО? До штаб-квартири приїхали 32 міністри закордонних справ. Вони запевнили, їхнє серце з Україною. Наша остаточна позиція дуже чітка. Ми маємо довше, систематичніше підтримувати Україну. Єнс Столтенберг наголошує, ситуація в Україні критична, тому на Вашингтонському саміті НАТО у липні він порушить питання підтримки нашої держави. Генсек запевняє. В українців закінчується немужність або боєприпаси. Нам потрібно активізуватися зараз, щоб наша підтримка була довгостроковою. Усі члени Альянсу погоджуються з необхідністю підтримки України в цей критичний момент. Існує єдність мети. Україна може розраховувати на підтримку НАТО зараз і на довгострокову перспективу. Єнс Столтенберг зустрівся з міністром закордонних справ України Дмитром Кулебою, а ще з індотихоокеанськими міністрами закордонних справ. Завтра я буду голосувати на зустрічі міністрів закордонних справ з нашими індотихоокеанськими партнерами – Японією, Республікою Корея, Австралією та Новою Зеландією, разом з Європейським Союзом. Ми обговоримо, як посилити нашу практичну співпрацю, а також глобальні наслідки війни проти України. Генсек наголошує, що російський терор підтримує Китай, Північна Корея та Іран, бо ж вони постійно постачають зброю агресору, якою вони б'ють по мирних українцях. Члени НАТО надають 99% усієї військової підтримки Україні. Отже, якщо робити ще більше в рамках Альянсу, наші зусилля будуть більш ефективні. Москва має зрозуміти, що не може досягти своїх цілей на полі бою. Україна стане членом НАТО. Запитання тільки коли, а не якщо. Про це говоритимуть на засіданні «Україна-НАТО» 4 квітня. Зокрема, і про мобілізацію з боку Росії та нашу потребу у літальних апаратах і ППО. Продовжую працювати у штаб-квартирі і сам 4 квітня тут відзначають День створення НАТО. На урочистості зібралися 32 міністри закордонних справ. Генсек разом із головою військового комітету НАТО вшанували пам'ять всіх загиблих під час операції Альянсу. Потім почалася урочиста церемонія з нагоди 75-річчя з дня створення НАТО. З промовою виступив генсек Єнс Столтенберг. Сьогодні НАТО більша, сильніша та згуртованіша, ніж будь-коли. На початку нас було 20 членів. Сьогодні нас 32. Отже, ми усе робимо правильно. Ми допомагаємо поширювати мир, демократію та процвітання по всій Європі. На урочистостях виступили і міністри закордонних справ. Вони привітали Альянс ювілеєм та наголосили, що разом мають допомогти Україні захистити свої кордони. Ми також вдячні, що коли ми бачимо російську агресію та війну на Україні, союзники по НАТО відгукнулися на наш колективний заклик зміцнити східний фланг. І східний фланг сьогодні надзвичайно сильний, тому що ми всі разом. Як Альянс цінностей, ми будемо продовжувати підтримувати Україну, тому що народ України заслуговує на те, щоб жити в мирі та стабільності. Королівський оркестр виконав гімн НАТО. На зустрічі показали пам'ятний документ – Вашингтонський договір. А ще генсек разом із міністеркою закордонних справ Бельгії розрізали святкового торта. Після урочистостей Єнс Столтенберг поспілкувався з нашим міністром закордонних справ Дмитром Кулебою. Вони обговорювали підтримку України, зокрема і потребу в ППО «Петріот». Що зараз ситуація яка? Коли Єнс каже, що 90 там чимось відсотків допомоги в Україні йде з країн НАТО, це правда. А якщо взяти список країн НАТО, то ці 90% розподіляються між дуже-дуже маленькою кількістю союзників. Тому він каже, давайте по-чесному розподілимо, щоб всі системно робили свій внесок відповідно до свого бюджету. Провели і засідання «Україна-НАТО». Я вітаю, що союзники продовжують постачати нову допомогу Україні. В останні дні майже 600 мільйонів євро від Німеччини надійшло до очолюваної Чехом артилерійської ініціативи, а також 10 тисяч дронів зі Сполученого Королівства, більше ракет та бронетехніки з Франції і новий пакет допомоги з Фінляндії вартістю 188 мільйонів євро. Україна має виграти цю війну. У цьому переконаний генсек НАТО. Єнс Столтенберг запевнив, вони нам у цьому
допоможуть. З Брюсселю вам мовить Альбіна Граненко, Open News, телеканал «Відкритий».